Це ресторан у центрі Тернополя. Його власник, підприємець Назар Андрушко, каже, заклад сьогодні не перевіряли. Дізнався про нові обмеження із засобів масової інформації. Я думаю, що це взагалі не наше питання і це не нашого плану юрисдикції перевіряти людські сертифікати. Ми не та організація, яка повинна цим займатися, розумієте? Получається так, що ми попали знову ж таки в зону між двома рейсами. З одної сторони в нас є споживачі, наші гості, які вони мають право не показувати нам цих речей, а з другої сторони у нас є влада, яка перед нами диктує якісь нові умови. І так виходить, що влада говорить нам про те, що ми це повинні робити, коли ми це ставимо запитання до наших гостей, вони нам говорять зовсім протилежне. Розумієте, штраф хто отримає? Отримає підприємець чи отримає заклад? Відвідувач цього закладу Андрій Новомлинський каже, ковід-сертифікат на вході не показував. Сертифікат я не представляв, але в цьому закладі не вперше. Він в мене є, я є вакцинований 2 рази, тому я думаю, що в принципі це необхідно. Та як це забезпечить не тільки мене, наприклад, як особу, а й інші суспільства. Ще одна відвідувачка Тетяна Сліпченко показує свій сертифікат у додатку «Дія». Каже, демонструвала його на вході. Нещодавно повернулася з Австрії, теж всі заклади громадського харчування, де ми б хотіли зупинитися, вимагають при вході сертифікатів, здебільшого всі ходять з телефонами, пред'являють QR-коди. Є, в принципі, прихильник вакцинації як такої, тому що насамперед ми маємо дбати не тільки про власну безпеку, а й про безпеку оточуючих. А це заклад на вулиці Валовій. Старша бариста Катерина Сторожук розповідає, про нові обмеження їх не повідомляли. Поки ще ніхто не приходив, ні поліція, ні ніхто. І поки карантинні обмеження ще поки не чули. В кожного клієнта це перевіряти, чесно, вважається недоречним. Бо не кожен, по-перше, захоче давати свої особисті документи. Тут п'є каву Олег Кошла. Каже, читав, що сертифікат при вході в заклад треба показувати лише в червоній зоні карантину. Комісія може багато чого приймати, знаєте, то комісія собі приймає, нехай приймає. От. Я знаю, наскільки я знаю, в Україні держави там прийнято, що на поїзди там треба між областями, так, і в червоних зонах теж прийнято, так. А обласна комісія може приймати собі все, що завгодно. Зазначу правило щодо обов'язкової наявності документів про вакцинацію чи відсутність захворювання ввела обласна комісія з надзвичайних ситуацій, розповів голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, перевірятимуть дотримання вимог 42 мобільні бригади. До них увійшли поліцейські, муніципали, працівники Держпродспоживслужби та Держпраці. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.